Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Загроза у вигляді ракетних обстрілів, вибухів і паніка, коли трапляються сирени. Отож, як залишитись живими, якщо ви в місті, і як заховатися та де це зробити краще, будемо звертатись з цим питанням до гостя, який знає та пройшов багато чого. Отож, це Кирило Недря, завідувач кафедри гуманітарних дисциплін та психології поліцейської діяльності Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ і кіборг. Так, ми не забуваємо про це також. Пане Кирило, дуже раді, що ви прийшли. Знаємо, що часу завжди у вас обмаль, але все одно о той час, який відведений, ми хотіли би якомога більше інформації дати для усіх мешканців і нашого міста, і інших міст, які також зараз під ракетними обстрілами, або ті, хто в очікуванні. І це так. Ми так живемо. Зараз війна, і ми всі розуміємо, що може бути все, що завгодно. Отож, до чого готуватись треба і як саме себе почувати, поводити і взагалі усе, що стосується війни. Будь ласка. Якщо починати з війни, да, то тут, якби об'єктивно оцінюючи ситуацію, для мене було дуже великим подивом, що люди були вражені, да, там, 24-м, що вона почалася. Бо, ну, насправді, для мене вона не закінчувалася з 14-го року, да, багато для кого з моїх друзів, знайомих, вони так чи інакше, да, вони були долучені, да, до того, що там спочатку називалося АТО, потім ООС. Але це війна, ну, да? По це факту, війна, так, так точно. Да. І весь цей час, в тому числі, да, люди, які знали, які це розуміли, да, які, в принципі, чекали 24-го, да, там, ну, умовного 24-го, да, але взагалом, ну, чекали так. Початку активної фази, да, відкритого, да, протистояння з Росією, ну, час не гаяли. Да, то купа людей за 8 років, я знаю, хто рекомендував, да, хто настоював, хто кричав і там намагався достукатися до суспільства, що там люди, камон, давайте, походіть на курси такмеду, да, позаймайтеся там, я не знаю, орієнтуванням, засвоїте зброю, да, підіть, отримайте собі дозвіл на зброю, придбайте собі зброю, да, і так далі, так далі, так далі. Тому, власне, для більшості моїх, принаймні, знайомих, ну, ранок почався з того, що, ну, ми передзвонилися, да, і вирішили, скоординувалися, і, власне, вирішили, да, що ми спокійно будемо робити далі, да, в якому, ну, напрямку. Це чоловіки, рухаємося. Так, пане Кирило. І жінки в тому числі. Ну, є, звичайно, є. Але є ж такі жінки, які, ну, ніколи цього не будуть безумовно робити. І, ну, і безумовно. Це стосується і літніх людей, і взагалі, ну, тобто тих безумовно верств, ну, які не можуть. Да, там, те, що я там з думку не закінчив, то тут момент в тому, що який би ти не був готовий, але все одно війна, то є війна. Да? І оскільки війна як процес, вона в себе включає, ну, не лише військових, да, не лише підготовлених людей. Да. У нас у всіх є родини, у нас у всіх є будинки. Да. Окрім того, в принципі, якщо ти просто людина зі здоровою психікою, ну, ти однозначно не можеш осторонь залишитися там розбитих міст, загибелі людей, загибелі дітей і так далі. Так далі, да. Тому безумовно, що, ну, вона створює, да, той тиск, да, який психологічний тиск, який, ну, який є стресом, факт по факту. Да, якщо ми будемо казати суто науковою мовою, то є стрес. Як до того готуватися? Ну, чесно, якби особливо ти, в принципі, не підготуєшся. Чесно, людина, для людини, яка з цим ніколи не мала ніякої справи, да, ну, тут все одно треба пройти декілька етапів, перший з яких це прийняття. Да? От він так і звучить, це прийняття. Тобто це прийняття тої ситуації, да, яка відбувається дойко, довкола, і, власне кажучи, розуміння тої ситуації, да, розуміння, вбудовування в цю ситуацію, ну і, власне, життя, да, власне, подальше життя в цій же, знову ж таки, ситуації. Власне, на теперішній момент, да, якщо ми навіть зараз подивимося, ну, воно вже де-факто, да, воно є. Чому? Так, тому, вже що... ж довго. Безумовно. Вже, так, безумовно. Вже зараз багато хто звик вже, да, до війни. Те, що ми зараз можемо бачити, да, то ми можемо спостерігати, що вже там, наприклад, якщо мова йде про тривоги, да, про повітряні тривоги, там, чи про ракетні обстріли, чи ще щось, люди вже суті набагато спокійніше до цього ставляться, да, діти набагато спокійніше. Чому? Тому що, ну, ми, власне, до того звикли вже. Да.
принаймні в цьому. Хоча б, ну, напевно, не хотілося. Та не хотілося. Це жах, але ну що робити? Якщо це є, то ми це прийняли, і нам треба тепер робити щось із цим. Ну, от у вас особисто, у вас, чи були ось ці декілька етапів, про які ви сказали? От там прийняття, наприклад, той наступний етап, коли ви вже були готові, і той етап, коли ви вже знали, що треба робити. Тобто ви це пройшли ще колись давно, так, з 14-го року, ви вже знали, що треба. І зараз, звичайно, що повтор ситуації, він вже дає розуміння, і ви вже знаєте, 100%. Що з цим. Так? А от ті люди, які не зіштовхувалися, ну, в спокійних регіонах жили, так, і вони, звичайно, що особливо є люди з такою нетривкою психікою. Їм важко взагалі. Вони поїхали, можливо, хтось за кордон, а хтось не може, і залишились тут. Так от, от лунає сирена, наприклад. Що треба мати при собі обов'язково, от на ваш погляд, незважаючи на те, що, ну, чи прилетить, чи не прилетить, але все одно. Що треба мати при собі, куди треба заховатися, чи, ну, ти вночі, от декілька разів на ніч, починаючи з самого початку, то, ну, важливо для початку розуміти, ну, де ти взагалі будеш ховатися, да, і куди бігти, куди йти. Бо якщо ми кажемо про тривогу, про сирену, чи не дай Боже, там реальний обстріл, да, який відбувається, да, там, якщо це міста, які перебувають під обстрілом, то, власне, треба розуміти, куди тобі рухатися. Да? Тобто це має бути якесь місце, яке, ну, є найбільш захищеним, назвемо так. Да? Тобто, якщо у нас мова йде про бомбосховище, це однозначно буде бомбосховище, да? Якщо воно є в будинку або воно є поруч. Якщо ми кажемо про будинки з паркінгом, то буде паркінг, знову ж таки. Якщо ми кажемо просто про будинки, да, то є правило двох стін. Тобто, умовно кажучи, від вікон, да, від там, якихось відкритих просторів, да, які є в будинку, треба знаходитися через дві стіни, щоб принаймні вибухова хвиля, да, там, уламки чи ще щось, воно, ну, більше дало шансів на виживання, воно його стримало. А треба стояти, чи лягати, чи сидіти? Стояти безумовно, що не краще. Да? Чому? Тому що, якщо ми кажемо про вибухову хвилю, вона тебе зіб'є з ніг. Да? Якщо вона тебе зіб'є з ніг, то ти в принципі, просто падаючи, ти можеш травмуватися, да? Оскільки це для нас помешкання цілком звичне. Але загалом воно, ну, теж наповнене купою травмуючих речей. Да? Кут, там, ванна, фарфор, посуд, скло, ще купа. Та люстри навіть, да, скільки люстри розпадаються. Є купа всього, від чого можна травмуватися. Тому, безумовно, якщо ти будеш там перебувати вже долі, да, на підлозі, принаймні, сидіти чи ще щось, да, ну, якби це більш безпечно. Може з собою брати там ковдру, наприклад, щоб накритися? Якщо ми кажемо про речі, да, ну, знову ж таки, якщо це бомбосховище, не дарма кажуть, що воно має вже бути підготовлене. Що там має бути? Однозначно це має бути. Там ковдра, це має бути певний запас їжі, води, да, там ще чогось, ну, тобто мінімальний, да, безумовно, це є медикаменти. Якщо ми кажемо про пересування, да, в таке приміщення або там покидання якогось там свого приміщення, да, типу, звичного для тебе, однозначно треба при собі мати документи, оскільки, як принаймні той, що посвідчує твою особу, оскільки, ну, невідомо, да, чим це все закінчиться і, власне, чи будуть залишатися в тебе, не дай Бог, да, ті самі документи. Тому їх треба мати при собі, принаймні, мінімальний якийсь набір. Якщо ми кажемо про пересування вулицею, ну, наприклад, знову ж таки, рекомендація, яка там не мною придумана, але якою я послуговуюся, там, з того ж таки, 14-го року, да, хоча до того я ніколи не придавав тому великого значення, це якийсь мінімальний, ну, набір медикаментів. Да? Тобто в мене у автівці є аптечка, і в мене при собі є, знову ж таки, мінімальний якийсь набір, да, який там може знадобитися. Причому це чомусь люди уявляють, що це має бути там окремий ранець, да? Ні, насправді там турнікета, да, і якогось мінімального набору, там, чи може бинт, чи ще щось. Ну, коротше, загалом небагато треба, угу, при собі мати для того, щоб принаймні спробувати, ну, себе врятувати або врятувати когось. Да? Тим паче, що, ну, в мене була ситуація, коли такий турнікет дійсно він знадобився, чому, да, знадобився, угу, да, іншій людині. Це було ДТП, але тим не менше, да? Тобто, можливо, цей турнікет він врятував людині життя. От, тому, якби, ну, а якісь це мотузки, ну, от якісь, що з собою ще, от, окрім медикаментів, може мотузку брати з собою, може якогось ножа складеного, чи, ну, от, на ваш пункт? Не бачу в цьому сенсу. Немає сенсу, абсолютно. Так? Нічого, ну, такого. Якби людина, яка може, треба брати те, чим ти можеш користуватися, це от таке, це правило, яке, в принципі, є елементарним, да, але є зрозумілим. Мотузку, брати мотузку, що ти будеш робити з мотузкою? Ну, наприклад, тобто, будуть тебе завали, чи якщо, я не знаю, що тоді, от як вибиратися? Для цього є спеціалісти, знову ж таки, да? Якщо, коротше, будуть завали, ну, тоді вже по ситуації. Уникнути завала, де, якщо там, не знаю, буде влучання в будинок, ну, ти його не уникнеш.
І, власне кажучи, да, тримати при собі постійно мотузку, ну ти теж не будеш. Безумовно, що там, якщо ми кажемо про перебування у приміщенні, в квартирі, у власному будинку, да, ти однозначно маєш тримати там необхідні речі в одному кутку. Да. Тобто це не має бути там хаотичний потім пошук по всьому там приміщенні, да, по всій квадратурі, де ти що поклав, да, чи де воно що лежить. Ні, абсолютно. Причому, що знову ж таки кажу, що для того, для цього там цей мінімальний набір, ну, він не є чимось там величезним, здоровенним. Да. Ні, це мінімальний набір. Кирило, от справді, коли вибухи ставалися, то ми чули сирену вже трохи пізніше. Бувало таке. Як врятувати двічі себе? Ну так, двічі було у нас вже в нашому місті, так. І що тоді робити? Якщо це, наприклад, біля вас сталося, там, за декілька метрів, там, не знаю, за 100, наприклад, там, чи навіть менше. Якщо ви розумієте, що може влучити, якщо ви чуєте вже якийсь звук, дуже швидко все стається. Безумовно. Які рекомендації? В такій ситуації, по-перше, якщо ти чуєш вибух поруч з собою, да, ну, по-перше, це треба оцінити ситуацію. Ну, звучить це формально, да, але це звучить так. Треба оцінити довколишню ситуацію, за де секунду стався вибух. Да, да, це треба швидко реагувати. Де стався вибух, як стався вибух. Да. Можливо, якщо людина здатна зробити це там, от, в звичному своєму становищі, безумовно, ні, то знову ж таки людина лягає, вона оцінює вже лежачи. Да. Але знову ж таки лягати треба розуміти, куди. Бо якщо під тобою буде бити скло, да, то ти можеш поранитися, власне кажучи. Окрім того, да, там треба, оцінюючи ситуацію, розуміти, де в тебе є найближче якесь укриття-прикриття. Да, тобто, чим ти можеш прикритися або де ти можеш заховатися, власне. Причому враження людей – це, знову ж таки, там, ледь не бомбосховище. Насправді ні, да, бо перепад висот, ну, банально, не знаю, що ми візьмемо, поріг будинка, да? Угу. Там, де нижче буде краще. Ці угу, от щаблі, да, сходинки, які будуть. Якщо ти ляжеш за ними на найнижчий, да, рівень, угу, ну, безпеки вже буде більше, оскільки той вищий, да, там вища планка, вона тебе вже прикриє, власне кажучи. От. Якщо це буде якийсь кут, стовп, да, ще щось, безумовно, що якщо ми кажемо, там дивимося з епіцентру вибуху, да, то треба лягати туди головою, да, з того боку, і прикриваючись при цьому стовпом тим самим. Угу. От, якщо вибух стався один, то безумовно там треба, і поки затища, да, ну, треба покинути зону ураження, оскільки може бути повторно, да, туди приліт, або там, не знаю, повторний вибух якийсь. От, тому треба покинути це місце. Да. Покинути це місце, знову ж таки, бажано під прикриттям чогось. Тобто рухатися або під будівлею, да, треба, або, не знаю, там, коротше, прикриваючись автівками, да, якщо вони стоять в ряд, угу, попід, не знаю, ну, попід, за ними, да, так, да, старатися. Запарковані, угу, да, тобто намагатися прикрити себе, да, в першу чергу. Ну, ось, власне, і все. Да. Але ключове – це покидати зону, де, власне, є, да, є ураження. Як ну, зараз ми, справді, кожного дня, кожної хвилини, так можна сказати, ми в такому стресі знаходимося, тому що не знаємо, коли що станеться, як, з ким і так далі. І тобто безумовно, ми постійно на такому навантаженні. Ну, ми в процесі якраз от вже прийняття. Да. Тобто ми прийняли, да, тепер ми вже адаптовані, да, ми починаємо задаватися питаннями і навчатися, що в цій ситуації робити, да, як діяти. Бо, ну, наприклад, я знаю там купу якихось курсів з тої самої тактичної медицини, люди цікавляться, люди йдуть, да? Особливо те, що там проводиться на активностях, да, громадянських, безкоштовно, да? Люди залюбки, вони забивають зали, вони цим цікавляться, да? Оскільки прийшло розуміння того, що ну, війна то не десь, війна прийшла в наші міста, да? Вона прийшла в наш дім, її принесли. Та й взагалі у звичайному житті такі навички можуть 100%, допомогти, і чому б не пройти, звичайно. 100%. З приводу ракетних обстрілів, от ми вже трошки з'ясували більш-менш, так? Ніхто не вгадає, ніхто абсолютно не знає, що може бути, але все одно хоча б розуміння повинно бути. Якщо це обстріл, наприклад, артилерії, так? Якщо, наприклад, можуть влучити у ваш будинок, чи ви бачите, чуєте, що стріляють, які ваші рекомендації, де треба ховатися? Якщо є влучання в будинок, то безумовно той будинок варто покинути. Да? Чому? Тому що цей будинок, він, але знову ж таки, якщо, скажімо так, якщо, ну,
припинилася або стихла, да, стрілянина. Чому? Тому що будинок може обвалитися, да, якщо він вже не обвалився або ще не обвалився. Покинути будинок треба, знову ж таки, не наражаючи себе на небезпеку. Тобто, якщо ми бачимо там на будинку або розуміємо, що на будинку певна секція є уражена, да, однозначно небезпечно проходити під тією секцією, да, або в тій ділянці будинка, да, яка вона, яка є зруйнована, бо щось може обвалитися. Так, і забирати речі, чи бігти там, не знаю, тварина, наприклад, залишилася. Це ситуація вже, яка, ну, якби, або ти зразу, да, я чому кажу, що треба, щоб все було більш-менш все локально, да, зосереджене. Бо коли це вже сталося, ну, то вже не на часі. Іти шукати, іти збирати, іти підбирати. Да, оскільки, власне, в цій ситуації, ну, ти наражаєшся на небезпеку для власного життя. Да, бо, ну, ти не знаєш, не можеш оцінити ступінь ураження, да, ти не можеш оцінити ступінь пошкодження того будинку. Ну, відповідно, ти абсолютно не розумієш, наскільки довго вистоїть той будинок, да, і чи після там наступного прильоту, можливо, там артилерійського снаряду, да, чи він не завалиться повністю. Все. До яких служб потрібно одразу звертатися? От ви, чи ви почули, чи побачили, наприклад, чи сталося з вами поблизу? Які рекомендації від вас? Можливо, звичайні, ще, ну, звичайні ми наші всі, ці всі, служби, ми всі, якими ми всі ці номери знаємо, да, тим паче, що служби всі працюють, да, люди працюють там понаднормово, понаддобово, да, люди працюють, да, там, і ДСНС, і поліція, і швидка допомога, медична допомога. Да, ну, я не бачу підстав, власне, задаватися питанням, куди телефонувати ще. Бо люди професійні, люди справляються, да, люди вміють, і, ну, це люди, які, до речі, те, що до нас тільки прийшло 56 діб тому, да, люди в цьому живуть вже давним-давно, да, і, власне, це їхня професія. Тому треба звертатися до професіоналя. Все. Ну так, пане Кирило, ну і наостанок, звичайно ж, хочеться почути від вас рекомендації, окрім тих загальних, про які ми сказали, нам вони всі потрібні були, звичайно, зараз. Ті, які стосуються вас особисто, бо ви це пройшли, можливо, рекомендації на майбутнє. Для тих людей, які, можливо, ще не можуть прийняти, яким важко, які там думають їхати, вагаються чи не їхати, а що робити, а як. І оцей такий стан, він ще гірший, ніж коли людина вже чітко вирішила, я буду тут, чи я їду, чи як. Ось для таких людей, будь ласка. Для таких людей не буде ніяких рекомендацій від мене. Чому? Тому що відповідальність за ці рекомендації, вона дуже велика. Це ціна життя. Якщо людині я порекомендую, да, ми це побачимо в ефірі, що я даю якісь рекомендації, людина потім пошлеться на мене. Да. Ну, напевно, це не дуже щоб справедливо. Тому, власне, це якраз та ситуація, коли ніхто не врятує, ніхто не допоможе, да, ніхто нічого не порадить, принаймні в цій ситуації, їхати чи лишатися. Да. Людина має тверезо оцінюючи власні можливості, власну ситуацію, да, ситуацію в місті, власні спроможності, да, оцінити, да, зрозуміти ризики і, власне, прийняти для себе рішення. Причому рішення, за яке, ну, вона, власне, сама себе в подальшому не буде осуджувати. Да. Бо це не та ситуація, яку не можна відіграти. Да. Якщо людина поїде, завжди можна повернутися. Це, знову ж таки, як там, не знаю, участь в обороні. Да. Мене не так давно, вчора, до речі, було спілкування на цю тему, да, коли людина дуже-дуже побувалася з приводу того, що вона, ну, не в строю, да, вона десь не йде в атаку чи ще щось. Да. Я людина з інвалідністю. Я людині пояснював з півгодини, що, ну, насправді, а людина, вона дуже активна, вона волонтерить, вона, коротше, купу всього робить. Да? Я людині пояснював просту річ, що, ну, насправді, в цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, да, надзвичайно важливо робити те, що ти можеш, з тим, що ти маєш, і там, де ти є. І цього, ну, насправді, да, от якщо ми візьмемо там з кожного по цьому невеличкому кроку, по цьому невеличкому вкладу, да, то і буде загальні, да, великі кроки до нашої перемоги. Так, ось такий реаліст Кирило Недря. Справді, дуже добре, що ви такі даєте рекомендації, бо ілюзій зараз бути не може. Абсолютно. Все може бути тільки більш ніж реально. Так, да, як є. Да, як є, да, насправді, ми всі це все розуміємо, але рішення буде за кожним. Однозначно. Я вам дуже дякую. Тримаємося так, щоб була перемога якнайшвидше. Переможемо. Ми переможемо. І нехай все буде добре. Чекаємо миру. Дуже дякую. Зустрінемось за декілька хвилин.